Три місяці роботи, щоб допомогти воїнам. Франківські майстрині відправили українським бійцям на фронт понад 250 унікальних ременів ручної роботи. На них воїни переносять магазини для набоїв, аптечки чи саперні лопати. Вироби, кажуть, у майстерні надзвичайно витривалі, адже виготовляють їх зі спеціальної міцної шкіри. От, власне, так і виглядає наш ремінь, який ми розробили під потреби військових. Він йде значно ширше від нашого стандартного. Також він виготовляється з спеціальної ремінної шкіри, яка товстіша і міцніша від звичайної. Також ми використовуємо спеціальну пряжку, яку виготовили нам на замовлення франківський ювелір. Вона латунна і вона йде спаяна, тобто суцільна, вона надміцна, може витримувати велике навантаження. Роблять ремені для бійців щодня три майстрині. Усі процеси, кажуть, у них вже налагоджені. І якщо раніше на виготовлення одного паска витрачали декілька годин, то зараз встигають зробити все за 20 хвилин. Ми виготовляємо поетапно, тобто кілька майстрів і всі паралельно. Хтось розкроює, хтось робить розмітку під отвори, хтось робить отвори, хтось встановлює фурнітуру. Я вважаю, що це максимально важливо, оскільки від цього залежить, в принципі, наша перемога, залежить наше життя і життя нашої країни. Шити ремені у майстерні взялися з перших днів війни. Їх дизайн та функціонал допоміг розробити франківський військовий. Крім цього, у майстерні виготовляють й інші вироби для бійців. Ми робимо трьохточкові ремені. Це спеціальна тримач для зброї, для рушниці, зокрема, тобто з допомогою якого людина може там правильно носити, перекидати і ходити на різні завдання. Тобто ми це також розробляємо. І свого роду чохли для лопат для саперів. От сапери вони копають, там знаходять міни, і в них є спеціальна лопата, яка є дуже такою гострою, і там кожен чехол підходить. Запитів від військових на такі ремені та інші аксесуари, кажуть, у майстерні багато, тож виготовлятимуть їх, допоки буде потреба. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.